Черкащина знаходиться у теплій частині Атлантичного циклону, де створюються умови для туманів та можливі невеликі опади. А протидія його зі стихійними антициклоном зумовлює посилений вітер. За прогнозом Черкаського гідрометцентру, у Смілі 30 грудня впродовж усього дня погода буде похмурою, без опадів. Проте часом вітер посилюватиметься до 15-24 метрів на секунду. Погіршення видимості до 500 метрів і менше. Нічні температурні показники опустяться до 6-5 плюсових градусів. День повітря прогріється до 10 градусів тепла. Вітер південного напрямку вітиме із силою 3-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 753 міліметр ртутного стовпчика. 29 грудня щорічно святкується Міжнародний день віолончелі. Це неофіційне свято музикантів-віолончелістів. Датою для цього музичного свята обраний день народження видатного каталонського віолончеліста, диригента, композитора і музичного громадського діяча Пабло Казальса.